картинки. Так, у нас все чудово. Друзі, доброго дня. Сьогодні пишемо інтерв'ю з Петром Петровичем Перевозником, головою села Микуличі та кандидатом від партії ЄС, Європейської солідарності, на посаду голови Немішаївської ОТГ. Все правильно? Да, добрий день, да. Як у вас настрій? Чудовий. Чудовий настрій. Любите котів взагалі? Я люблю не тільки котів, я і котятник, і собачник, і гороб'ятник. Мені всього жалко, я люблю тварин. Любите тварин, так? Обов'язково. А є собаки так? Дві собаки у мене. Було до сьогоднішнього дня три коти, ну одного сьогодні, на жаль, машина збила. От. У нас трагедія в сім'ї, так. Да. Любімчик наш. Тому залишилось дві кішечки. Одна манюсенька, ми знайшли, підкинули хтось під сільську раду, я забрав додому, зараз викармлю її. От. Ну, люди ж, знаєте, повинні бути відповідальні за тих, кого приручили. Ну, а ми трішечки, знаєте, як буває. Тому ми збираємо котів бездомних, хай живуть собі. Це Ні, нормально. Давайте так. Друзі, тут десь зараз з'явиться посилання на інтерв'ю попереднє, оскільки ми з Петром Петровичем знайомі давно вже і писали не одне інтерв'ю, тому тут більш розгорнуте інтерв'ю буде про самого Петра Петровича, його життя. Зараз ми більш коротко поговоримо по суті, тому перейдемо до запитань. Перше запитання, коротко розкажіть про себе. Ваш такий шлях. Коротенько сформулюю так. Народився і живу в селі Микуличі. Навчався в школі в селі Микуличі, закінчив 10 класів. Потім навчався в культурно-освітньому училищі, освіта спеціальна. Я диригент хоровик по освіті, очолював вокально-інструментальний ансамбль довго. Працював на різних посадах, був в тому числі і директором будинку культури. Потім працював ще в турецькій фірмі. Потім став підприємцем, 15 років я був підприємцем, потім Революція Гідності, потім так сталося, що після Революції Гідності, ну, на цій волні, мабуть, зайшов головою сільської ради, балотувався і виграв цю посаду. І до сьогоднішнього дня, ось осталось 6 днів там, чи скільки до виборів, я ще очолюю Миколицьку сільську раду. От. Тому коротко ось так якось. Маю жонатий, маю двох дітей, маю двох внуків, двох сини, два сини у мене, і внучка, і внук. Чудово, досить лаконічно, швидко і без води. А ваші негативні та позитивні риси особистості? Негативна? Мабуть, я довірчивий і добрий сам по собі. Що ця посада не унеможливлює трошечки таке, треба бути жорсткуватішим. Сильно демократичний. Чересчур, мабуть, демократичний. Не люблю несправедливості. Буваю трішечки так спокійний, все, мабуть, рівноважений, але буваю і вспильчивий такий, буває такі моменти. Особливо, коли я чую і бачу несправедливість. Дуже багато брехні, дуже багато наклепів, дуже багато цього всього. Ну, важко оце, негативна моя така цяє, що я, ну, риса, да. Я дуже переживаю, дуже переживаю. Сприймаєте? Сприймаю, да, болісно це все сприймаю. Ну, мабуть, це негативно. Позитивне, ну, люблю життя, люблю людей, люблю навколишній світ, ну, люблю розвиватися, ну, не знаю, люблю якогось, знаєте, досягати якогось певного на своєму шляху результату. Ставлю собі якісь цілі і люблю їх досягати. Чудово. А що вам вдалося і не вдалося зробити, будучи на посаді голови? Тож буду лаконічним. Коли йшов на цю посаду, ну, не знав, що можна зробити багато на цій посаді, але зробив, мабуть, що міг. Перша моя була таке от, чим я буду займатися, позиція, це наша школа. Наша нова школа, будівництво нашої школи, це довгобуд страшенний. І дивитися на те, як болісно було, як вона
в руїни такі от робляться з неї, можна було фільми жахів знімати. Тому була позиція така, що мені багато хто не вірив, казали, там такі високі люди з такими зв'язками, все, а не можуть нічого зробити. Але ми зробили і мільйон той, який нам потрібно було на коригування проєкту цього, тому що була така умова, і зробити нову експертизу, ми це зробили. Нам, да, допомагав, потім вже включився Ярослав Москаленко, і він допомагав на Верховній Раді, він заявив на комітетах про нас, про нашу школу. В школі старенькі, 120 років, попівські корпуси, і ці діти ремонтувати безкінечно їх. Ну, ми ж розуміємо, одне ремонтуєш, а в другому місці там десь, знаєте, ламається. Тому спільно ця робота пішла, відновилася школа, будівництво відновилося. І це було виконано таке завдання, яке я хотів. Так, да, хотілося б, щоб дітки раніше зайшло. А ми ж розуміємо, що будівництво такої школи, ну, за 2 роки це ми все зробили, ну, не передбачає, щоб за такі терміни вже дітки пішли в школу. Але ми надіємося, що в слідуючому році все-таки... В 21-му, так. Да, якщо нам, бачите, є форс-мажори, які ось підкинуло життя. Коронавірус, ковід, він багато чого відтягує назад. Зараз це ви зараз про те, що в оцей якраз фонд збору по боротьбі були якраз забрані фонди. Гроші, здається, 17 мільярдів, да, забрали з там, громад. Від громад, так, да, величезні кошти були відтягнуті. Ось навіть якщо брати, ось цей рік у нас заплановано по на умовах співфінансування 4 дороги, ось осінню ми повинні були зробити, і кошти у нас закладені на співфінансування, і підписана угода вже з обласною радою, і в департаменті повинні були визначитися вже із підприємства, яке повинно було зайти по тендері і робити ці дороги, от, то ну, ми до сих пір не отримали навіть звісточки про те, що у нас будуть робитися ці 4 дороги. А хотілося б, щоб їх теж уже заасфальтувати, тому що ну, тягнути з цим не можна. Люди кожен день ходять по цих дорогах, товчуть цю грязь, і я думаю, треба було б їх зробити. Тому відтяжка коштів була відчутня для нас. Відчутня. Ну, я це пам'ятаю просто в минулому інтерв'ю, яке за посиланням ви можете подивитися, ви нам казали, що ви хотіли тоді, на той період, в 19-му році, здається, відкрити так. Вже школу, але цього не сталося. Чому це не сталося? І коли, от ви сказали, 21-му, да. Але да. Чи дійсно це можливо? Тобто, чи не буде повторення такої ж самої ситуації? Зрозумів. Ніхто сьогодні не може гарантувати надходження коштів. От дивіться, велике будівництво, сьогодні ініціатива нашого президента. Президентська програма. Але добудовується, казалось би, те, що було розпочато раніше. Uh-huh. Зараз перерізаються стрічки, десь щось дороги робляться, десь робляться школи, садочки відкриваються. Це добре. ФАПи, амбулаторії, це дуже добре. Але чомусь наша школа, от добре, що ми включили, колись я, ось багато кандидатів, до речі, я звертаюся до їх, які йдуть сьогодні на вибори, кричать, ми зробимо, доробимо Кулицьку школу. Скажіть мені, будь ласка, яке відношення ви маєте до школи? Сьогодні школа, ми добились таки, я знав, що ці посади не вічні. Сьогодні я голова, завтра я пішов і десь працюю там на другій посаді, чи вдома займаюся там своїм господарством. Але школа наша включена в державне фінансування. Держава забезпечила вже гарантію надходження 67 мільйонів. Ой, 47 мільйонів нам. Але причина, знов-таки, коронавірус, мабуть, велике будівництво. Куди ці кошти йдуть, ми не знаємо. Школа сьогодні тими темпами, як і потрібно, так і не будується. 11,5 мільйонів, які повинні до кінця року були зайти, не зайшли знов-таки. 3 мільйони – це обласна рада, і 8,5 мільйонів – це державний фонд ДФРР. Ці кошти до нас знову не зайшли, ми знаємо, вже ми входимо в осінь, зимовий період, бюджетний рік закінчується, і давайте реально дивитися, ці кошти до нас не дійдуть цей рік. Вони анонсуються а ми розуміємо, що слідуючий бюджетний рік починається з березня місяця. Тому десь отак квітень місяць – це можливе далі продовження. Чи хватить у нас ресурсу і часу добудувати її до 21-го року, до 1 вересня? Питання відкрите, і
гарантувати щось я не можу особливо. Від нас це вже не залежить. Не один кандидат, да, ми можемо двері стукати, ми можемо там десь звертатися, ми можемо щось таке от. Але фінансує держава, ми ж розуміємо це. Чому ми якраз заговорили про вашу кандидатуру на посаду голови Немишевської ОТГ? Чому ви вирішили взагалі балотуватись? І чому саме від партії «Європейська солідарність»? Тут не дуже складно теж. Знову таки мені закидали і говорили люди, ти не хочеш ось іти, ти кажеш там, не хочеш іти вже на голову об'єднаної територіальної, а для чого ж ти її створював? І що буде далі? Це те, наче, не хотіли? У мене сумніви були чому. Мабуть, втомився трошечки від того бруду, який лився брудуся і все там. Хотілося, можливо, вже і більш спокійної роботи. Але потім зустрівся з ініціативною групою села Микулич, все, і мені сказали, ти знаєш, що ти ж вже будь послідовним. Сказав А, то кажи Б. Тому я й сказав Б, я йду, і впевнено йду, і вже у мене сумнівів немає. Я все-таки буду боротися до останнього за цю посаду, для того, щоб все-таки знов-таки зробити цю громаду спроможною. Якщо в мене помилки були якісь, я признаю їх за ту каденцію, то я набив шишок, я знаю, що робити далі з цією громадою. І я думаю, що тих помилок, які я там десь були, вони в мене, їх не буде ніколи. Їх просто не буде. Мені люди повірили, мене люди делегували, і я буду... Чому ЄС, щоб знов-таки коротким? Ми знаємо, сьогодні знов ця партизація, але ми могли на голову об'єднаної територіальної громади йти без партій. Але без партій сьогодні, без чувства локтя якоїсь, важкувато йти самому. Трошки фінансово десь там, можливо, партія підтримала б, трішечки юридично захистила б і супроводжувала б. Тому чому партія ЄС? Я був, ви ж знаєте, в партії «Удар», ідеологічно ми з партії ЄС тільки сходимося. Я все-таки за ці декларації партії, я з ними згодний, що віра, армія, сильна наша армія, це всі ці наші думки тут сходяться. І я за те, щоб далі йти в Європейський Союз, я за те, щоб за НАТО, за спільні цінності оці наші українські, я тільки так. Тому і партія ЄС. Першу чергу, за вас час управління, це 5 років, чи пропонували вам відкати підрядні фірми, які заходили? Якщо положити руку на серце, то, мабуть, вони заходили в всі інституції. Тільки приходить нова людина у місцеву владу, чи там десь, там, де робляться якісь роботи, то, я думаю, там обов'язково з'являлася якась підозріла людина і щось там пропонувала тобі на умовах відкату. Дивіться. Ті роботи, які ми робимо, у нас ж нема великих таких замовлень. Дороги місцевого значення робились до 1,5 мільйона. Якщо ми там ще відкати якісь чи щось таке, що можна зробити за ці кошти? Нічого. Тому такі люди просто відсіювалися і все. Роблю акцент на тому, що ми для того, щоб не було таких пропозицій, ми завели фірму, зареєстрували при сільській раді. І вона нам сплачує, от будівельні роботи по дорогах йдуть, 5% від вироблених робіт йдуть прямо в бюджет. Тобто не треба там, щоб по чиновниках ці гроші ходили десь і все. Вони йдуть у бюджет і знову вони використовуються на якесь будівництво. І ПДФО також? Тобто це ФОП? Ви кажете, 5% це ФОП? Це юридична особа, дороги робить, прийшла фірма, яка робить дороги. Оця фірма зареєстрована при Миколичах, і вона сплачує нам 5% назад. Це я не говорю про ФОПи, в які там на якісь категоріях, там певна категорія, вона вже 5% платить. Це юридична особа, правильно? Це, да. І ПДФО також з цієї фірми йде? Чи вони десь? ПДФО, ви бачите, з ПДФО там інтересно, там вже 100%, там 60% йде в район поки що, да. Я думаю, що це вже все. Да. Тобто 100% ПДФО буде надходити у об'єднану територіальну громаду. Да. Тому тут все зрозуміло. Давайте перейдемо до питання, яке в інтернеті знову піднімається тема стосовно вашої кримінальної справи. Да, ще раз нагадую, що
ось тут, десь тут буде помітка із посиланням на попереднє інтерв'ю, де ми також розбирали це питання. Зараз ми дізнаємось, на якій стадії зараз ця кримінальна справа і взагалі коротко, з чого це відбулося і за що взагалі. Давайте так, давайте так. Питання зрозумів, але на сьогодні буде некоректно і неправильно мені давати повну відповідь на це питання, чому. На прошлому засіданні вже повинно було десь засідання два і завершиться ця справа. Але йшов вирок не такий, який хотіла прокуратура. Тому прокуратура заявила про справу цю починати спочатку. Якраз ініціатива. Ну, дивіться, я ж не суддя, я не маю права щось сказати. Який вирок, це суддя має. В матеріалах справи. Не маю права, не буду нічого казати, тому що це неправильно буде і некоректно. Є судді, які готували вирок, який б він був би, це їхній вирок. Я знаю, який цей вирок, мабуть, повинен бути. І захисники знають, і прокуратура знає. Тому в прокуратурі було неінтересно, і вони подали клопотання в суд про те, щоб почати цю справу з нуля, спочатку. Що певні пабліки в інтернеті, телеграмі вказували на те, що ви не з'являлися на судові засідання. Це так? Дивіться, які були буквально. Ви ж, Андрій, наскільки я знаю, ви ж юрист теж, правильно? Так. Дивіться, як можна юридично обґрунтувати те, що я є підозрювана особа, яка працює, ходить на волі, але визивається на суди, вона не з'являється. Любий юрист скаже, запобіжний захід. Змінили б зараз запобіжний захід. Тобто мені поставили б таку запобіжний захід або під арешт взяли б домашні там, чи які там. За недотримання. Ні одного засідання за 4 роки, скільки відбувається справа, вже 5 рік пішло. Це не просто наклеп, це велика брехня і комусь вона треба. Маніпулюють і використовують. В юридичному плані це просто неможливо. Це не може. Ну не може цього бути. Це було клопотання відповідно від прокуратури про зміну запобіжного заходу. Обов'язково вони цього тільки чекали. Вони тільки цього чекали, щоб я десь неправильно став, і вони там своє там клопотання до суду і все. Зміна. Я вас зрозумів. Давайте от таке більш питання. Коли ця кримінальна справа розпочалася, взагалі це було як за хабар виходить, той, який спровокували, я так розумію, люди, правильно? Тобто була провокація на хабар за певне рішення. Що це за рішення було і чи пройшло це рішення взагалі по висновку? Знову таки, я говорю про те, що про цю кримінальну справу багато зараз я б хотів би розказати, але не можу, тому що справа повертається до суду і спочатку починається справа. Якщо я скажу щось зараз, воно буде використано проти мене десь. Тому я вибачаюсь перед усіма, але вже я не можу щось сказати, тому що суд буде по-новому розглядати цю справу. Давайте так поставлю питання. Є це рішення, тобто те, яке, я так розумію, це виносилось якесь рішення на сесію, да, стосовно чого? Рішення є, але ким, справи, рішення є, але ким воно підписано, кому надавався хабар, ви ніде не побачите, щоб а сесія чесно проголосувала? Якщо це рішення було, то сесія проголосувала. Тобто воно є і стосовно нього якраз кримінальна справа, правильно? Да, але ж діло все в тому, що якщо чесно дивитися на цю справу, люди вже, вона вже до того заговорена, ця справа. Говоримо. Діло все в тому, що я можу тільки сказати, що грошей я ніяких не бачив. Хабар ні від кого не вимагав за всю свою каденцію. Ви подивіться, 5 років, тільки оця щось про цю справу тільки говорять. Лише ця нема більш нічого, тому що якщо я був би дійсно хабарник там і все, то ви попитайте по підприємцям сьогодні походіть. Навіть те, що було колись, ходили з протягнутою рукою, селищна рада десь питала, дайте нам грошей, щоб провести свято або що-небудь. У мене цього немає. Я закрив це питання раз і назавжди. Щоб кожен підприємець сьогодні знає, який на нашій території працює, або хтось заходив до мене, підрядник, або що-небудь. Розмови про якісь відкати, розмови про якісь хабарі. Я казав зразу, ребята, це не до мене, якщо хтось щось. Я зразу присікаю це. У мене цього не було. Я не хабарник, я до цього стосунку ніякого не маю. Провокації військова, тим паче прокуратура, чому її закривають, ви всі знаєте. Чому вона на стадії ліквідації? Вона не займалась тими справами по військових і все. Десь провокації робили, отак от по головах ходили, ще десь. Заробляли гроші, заробляли землю собі. Це все, що я можу сказати. Хотів би сказати більше. Підписували, не підписували?
Я цього рішення, вам скажу чесно, я його після того, як забрали всі рішення наші за той період, я його не бачив ще. Зрозумів. Є експертиза, вона зробить, вона робила експертизу. Тобто ви не підписували? Я не знаю, можливо, я підписував, можливо, не але підписував. Але могли підсунути. Тобто ви все, на це хочу. Зараз стверджуєте, що все, рішення хочу. Було і воно могло бути просто разом все, в папці хочу. З іншими рішеннями, могло. Просто не звернули. Могло. Могло. Тобто... Все, що хоч могло бути. Я довіряв, печать, чесно признатися, не завжди була у мене. Тобто була в других ви людей. Не завжди читаєте те, що підписуєте? Я підписую, читаю все, але були такі моменти, що знов-таки печатку довіряв, там трошечки, чесно признатися. Зараз, після того випадку в мене такого немає і бути не може. Угу. Ну, це моя помилка була. Як ви ставитесь до продажу безакцизного алкоголю? До продажу без акцизного, да, ну, а як може бути, без акцизного? От бачите, держава сьогодні сказала, буде дозволяти самогонку даже, да? Ні, так я ж кажу. Корову держи, корову. Да. Ну, це бред. Це просто бред, і мені в голову не вкладається. А чи знаєте ви, що поблизу сільської ради є точка по збуту безакцизного алкоголю? Дивіться, я сам алкоголю майже не п'ю. Майже не п'ю, там буває колись там отак от по святах чи щось там. Самогонку не займаюсь, до мене заяв ніяких не поступало. Можливо, хтось і десь, я не... Це село. В селі завжди... Все можливо. В селі 100%. Це як традиція, як то кажуть. Я згодний. Але заяв ніяких не було, ви знаєте. Якщо є ви заява... Ви не знаєте, що там є збут, якби безакцизно. Ну, ви мені сказали повідомили. Перший раз, да, про це я... Це я буду. Питання з інтернету. Якщо скажете ще адресу. Це питання з інтернету, я да. Думаю, ми ще це подумаємо. Як ви ставитесь до партизації взагалі маленьких громад? Це була помилка держави. Яка зараз я знаєте, я не великий політик, я не та людина, яка там десь може глибше там вам розказати, чим там люди, які це придумали. Але ми ось на місцях бачимо, що вона, от дивіться, яка партизація може бути до 10 тисяч, після 10 тисяч, там до 40 тисяч населення жителів. Раніше вона була там 90 тисяч, і це нормально, великі міста там, хай там собі, це нормально. Але ми до 40 тисяч населення рахуємо, що там партизація тільки мішає. Ми тільки одне з одним там за чуби тягаємося, ці партії, але на що вони впливають? Ну по суті, вони тільки розвалюють те, що було раніше. От перше, вплив громади на депутата. Сьогодні імперактивний мандат, за яким можна партія, якщо щось не так, може відізвати свого депутата. Десь там не... Ну, на місцях отут вона сильно діяти не буде, я думаю, на моє рахування. Імперативний мандат? Імперативний, так. Да. Не зможуть. Чому? Вони то зможуть, але що ми в ОТГ, в маленьких ОТГ, в таких, ну, ми не маленька, ми середня ОТГ, але що, в чому буде заінтересована партія тут? От який інтерес партії буде у нас у місцевих радах? Тобто ми вибираємося, ми всі місцеві, ось взять Клавдію Немішаєву, Микуличі, ми одне одного знаємо всі. І як ви думаєте, злякаються депутати майбутні, партію свою якусь там, да? Вони ж не члени партії, вони за підтримки партії заходять. Mm-hmm. І... Ну, хтось член, хтось за підтримки. В основному за підтримки. Якщо буде лобіювання партії якогось інтересу, а тут громада стоїть, чиї інтереси буде захищати депутат? Я думаю, що інтереси громади потрібно захищати. Mm-hmm. Тому партизація вона впливає, вона негативно впливає. Але я думаю, що місцеві еліти, місцева громада, вона не дасть щось зробити не так. Тому партії впливати, я думаю, особливо на це все не буде. Mm. Я бачу прошлу каденцію, мене там підтримувала одна із партій. От до тих пір, поки я не виграв якісь вибори. Да? Я виграв вибори, я набрав їм голоси. Зайшли якісь там люди, щось таке от в партії позитивне відбулося. І на цьому все, співпраця закінчилась. Mm-hmm. Я став головою, ніяка партія на мене не впливала. Я сам собі, я думаю, цей раз буде важче з ними боротись. Партизація все-таки робить свою роботу. Але особливо вони впливати не будуть. Першочергові ваші кроки на посаді голови Немішаївської ОТГ в разі вашого обрання? Перше, що ми зробимо, це аудит. Повністю всього, що у нас є. І майно, і землі. Це розслідування обов'язково по тому, що
десь, можливо, не так робилося. Це аудит всіх рішень, які надавались. Це обов'язково по трьом селам. Ми говоримо за ОТГ. Сьогодні, якщо я буду головою об'єднаної територіальної громади, то я відповідати буду так само, не то, що я в Миколицькій, ось із Миколич. Моя відповідальність лягає на все ОТГ. Тому мені, якого пальця не вріж, він болить. Чи це буде Клавдіво, чи це Немішаєво, чи це Миколичі. Угу. Люди для мене і там однакові. Це нормально. І друге – це створення, надання послуг, це створення ЦНАПів обов'язково, це знов-таки аудит, те, що забезпечує водозабезпечення населених пунктів, повний аудит, що ми з цим можемо зробити, тому що не всюди ще гаразди з водою, це треба робити, це знову аудит доріг. Я вчора їздив по Клавдію, я бачив, які там дороги поставались. Це жах, і з цим потрібно щось робити. Зрозуміло, що освітлення, зрозуміло, що все те, що забезпечує життєдіяльність населених пунктів. У нас створення одного цілого нормального комунального підприємства. Спроможного. Чому спроможного? Сьогодні ми залежимо, дивіться, у мене не все гаразд. От ми зробили освітлення. Новітні, мабуть, повісили світодіодні лампи, все зробили. Але десь все рівно виникають оці, от, знаєте, там лампочка перегоріла, там все. Але для того, щоб її замінити, треба автомобіль. У нас його немає. Вишка оця. Треба комунальне майно, повністю набути все комунальне майно, щоб ми достойно виходили з цих позицій, щоб ми надавали знов таки послугу. Десь але щось не так, все зробили. Але воно все буде об'єднуватися. Є і в Клавдіо комунальне підприємство, так, в Немішаєво, в них так, є своє оснащення. Але там все рівно я ось подивився, у нас нема такого автомобіля вишки, яка там 30 метрів і більше. Чому? А обрізання, зрізання аварійних дерев дорого, це одна з найбільших статей. Да, але її треба купити, воно дешевше для нас буде і буде надана своєчасна послуга. Дивіться, сьогодні наняти десь цю машину – це немаленькі кошти. За годину там вони там 500-600 гривень година. На одну годину ніхто не хоче їхати. Так, це треба на цілий день наймати машину. Тобто там зрозуміло, яка ціна виникає. Плюс, якщо це твої люди роблять із свого комунального підприємства, вони на зарплатні, вони все. Повертається, да. Це ж нормально, так? Да? А коли ти наймаєш, то, вибачте, одне дерево там може коштувати 10 тисяч і більше. Є економія в цьому буде, і зрозуміло, своє завжди воно буде своє. Зараз давайте повернемось до ваших відносин між головами сусідніх сіл, а саме Сергієм Замідрою, оскільки ви разом з ним створювали Немішаївську ОТГ. І які у вас зараз відносини, чи є якийсь конфлікт, чи немає? Взагалі про відносини з Сергієм Замідрою зараз, тоді і зараз. Так. Я Сергію Замідрою вдячний за те, що все-таки ми створили об'єднану територіальну громаду. Це була його ідея. Це були наші спільні намагання відділитися все-таки від тої системи, яка була раніше. Тобто ми не захотіли йти до Бородянки, ми не захотіли йти до Бучі, тому що там певні є питання по цих громадах. Ми вирішили створити свою об'єднану територіальну громаду. Багато було протиріч, багато було супротиву. Є люди сьогодні, які йдуть на депутатів, йдуть на голів. Люди, які кричали, що це фейкова, погана, вона неспроможна, вона така-сяка. Але сьогодні, тим не менше, вони балотуються в цю громаду. І я не знаю, зараз за Марченка кажете? Я не хочу фамілії називати, але для чого, да? Там багато було певних людей. Про нього теж. Тому що ми ж судилися, да? Вони ж нас за підтримки Бучі, вони нас по судах тягали. Хотіли доказати це таке. Як але зараз судові ці справи? Ну як, ми ж об'єднана територіальна громада будемо через ось декілька днів. Вони ніхто нічого. Є рішення суду вже. Ось буквально на тій неділі ми отримали там теж якісь рішення судові, що все це було, знаєте, в принципі, у нас зараз підстав не було. Ви ж бачите результат. В принципі, це вже пройдений. Да, ми вертатися до цього не будемо, це вже історія. Давайте повернемось до Замідри. Да, тому до Сергія Замідри в мене претензій ніяких немає. Єдине, що
Сьогодні ми пішли кожен своїм шляхом. Я з однією партією, він послідовно йде із партією «Голос», він формує свою команду, але він не балотується на голову. Тому, ну, що між нами протиріччя, які можуть бути? Ну, хай собі людина йде, і я в його все впереді там. От, і я думаю, в його було все добре, і бажаю йому, щоб все було добре. Які відносини? Ну, буває, перезванюємося там, як справи, як все. Ну, хочемо, щоб пройшло все чесно і без всяких фальсифікацій. У нас одна ціль – не допустити фальсифікаторів. І ми знаємо, хто ці фальсифікатори, хто сьогодні тому бореться. Тому я вас переб'ю. Да. Дорогі глядачі, жителі, мешканці Немішаївської ОТГ, будь ласка, приходьте на вибори. Я вас закликаю, тому що є різні брудні, чорні технології, які будуть впроваджені, і тому все залежить від вас, від вашої кількості явки і вашої пильності. Тобто, якщо ви бачите, що дійсно щось відбувається, якісь фіктивні черги спеціально створені, тому повідомляйте або поширюйте в інтернет все те, що ви знаєте, або вас намагаються підкупити. Скажу так від себе, беріть гроші, бо їх вкрали, уважиш, і робіть вибір такий, який ви вважаєте за потрібне, а головне, повідомте бажано нас або ще когось. Поліцію. Поліцію, ЗМІ, для того, щоб це все можна було якось попередити і якось пресікти. Тому я хочу просто таку маленьку заяву зробити, що от дивіться, нас же будуть і конкуренти дивитися все. Знаєте, починати треба з того, що от підкуп – це є саме підле і саме таке, не повинно воно бути у нашій громаді. Починати нашу громаду створювати з того, що підкупи, якісь фальшування результатів і все. Я просто закликаю колег. Давайте будемо толерантними, давайте будемо, мабуть, поважати одне одного, і давайте хай свій вибір люди зроблять. Так якось, але гроші не все вирішують. Ну, певний період якийсь, може, вони попрацюють, а все остальне 5 років, ось хто прийде до влади, хто буде у цій громаді щось вирішувати, то починати треба з доброго, з порядності. Оце треба. Я з вами згоден. От тільки що ви говорили про спроможність громади під час її створення. Так. Чи буде Немішаївська ОТГ взагалі спроможною громадою? І з чого це буде спроможність формуватися? Я попробую лаконічно і швидко. Я думаю, якщо б ми були не впевнені у тому, що буде ця громада спроможна, ми б її не займалися б. І я б, мабуть, знаєте, що сьогодні не балотувався б навіть на голову ОТГ, тому що втік би десь все відповідальності. Але я відповідально хочу заявити, що наша громада має великий потенціал. Ну, перше, що буде складатися наш бюджет? Ну, сьогодні на бюджети наших селищних рад, ви знаєте, вони не маленькі. Якщо по мірці других брати, що навіть буває в селищних радах немає на зарплату, то в нас бюджети досягають, ось Микуличі, будемо говорити, це 9 мільйонів, так само і Клавдіво, до 17 мільйонів, наскільки я знаю, субвенціями це було у Немішаївській селищній раді, це свої бюджети. Плюс умножайте ці бюджети з децентралізації, все це у 2 рази. І плюс, давайте так, дивіться, основні надходження, джерела надходження – це земельний податок, обов'язково він нікуди не дівся, на нерухомість нікуди не ділося, тепер далі акциз, збір акцизний нікуди не дівся, це і акциз мастильно-паливний. Це заправки, він остався в нас 100%, причому нас лякали, що там 13 чи 11 останеться нам, нічого подібного, остається все. Це залізниця Клавдіо і Немішаєва, це підприємство, це ПДФО, яке на сьогоднішній день 60% йде в район, але із створенням об'єднаної територіальної громади, це буде 100% ПДФО надходження сюди. Ну, бажано займатися інвестиціями, без їх ми нікуди не залучимо. Залучення інвесторів, інвестицій, перереєстрація обов'язково підприємств. Підприємці, щоб у нас же є такі підприємці, які проживають у нас на території, користуються нашими благами, це дороги, це все. А зареєстровані там в Києві, Ірпіні, там ще десь. Просить їх, просто приходить до їх, це така, знаєте, нелегка робота буде, але перереєстрація. І,
їм доводить, їм, що ви ж проживаєте на нашій території, і це ж не спальний просто для вас район, а давайте розвивати разом, наші дітки ходять у ці школи, наші і ваші так само, і давайте ви їздите по цих дорогах, давайте будувати, мабуть, разом оце все робити. Я думаю, що підприємці давно чекають на порядну владу, на чесну владу, і готові перереєструвати свої податки по місцю проживання. Я сьогодні ось бесіду там проводив, ми зустрічалися з деякими підприємцями, і ви були присутні при цьому, ви чули, що є підприємства великі, з великими, які платять великі податки, але поки що не сплачують сюди до місцевого бюджету, готові, якщо вони подивляться, що влада буде чесна і буде з ними вести чесний діалог і співпрацю як колеги, як, знаєте, на рівних, тоді вони готові перереєструватися. Ну, я думаю, це ось тобто якось так. Спроможна, не просто буде, сказати, це я стверджу, так, вона, тобто, да, спроможна громада, яка не відійде, як то кажуть, ні, що ходять чутки, ні, що вона може відійти чи то до Бучі згодом, чи то до Бородянської. Якщо зайдуть люди, які будуть заходити сюди від тих, ну як вам сказати, хто лобіює свої, от Бучанська там. Ви маєте на увазі депутатів, депутатський склад? І депутатський, чи... а можливо і на голову. Люди, які, знаєте, заходять з одною цілею, вони не знають, що робити з цією громадою, але вони знають, як її розвалити і передати потім у другі громади. Можливо, з ціллю. З цією ціллю. Зрозуміло. Тому треба не допустити цих людей просто до керування громадою. Чому я йду? Я створював цю громаду. Я один з тих, хто створював. І я один з тих кандидатів, які хочуть захистити те, що створили. І довести всім, що наша громада є не просто спроможною, а суперспроможною. І це нам заявляли, коли робили аналіз громад перед тим, як затвердить її. От, що ми на великому старті, ми спроможні, ми не просто спроможні, а одна, ми можемо стати одною з кращих у Київській області. Таке ще питання стосовно більш обширне. Якою ви бачите громаду, не мішаюсь, через 5 років? Ви знаєте, я її бачу заможною, по-перше, якраз через 5 років, уже такою, яка відбулася. Тому що за період рік-два вона тільки буде 2-3 ставати на ноги. 4-5 – це якраз і пойде оце 2 роки розвитку. Формування. Вона буде вже сформована. Встановлення. Ну, і встановлена вже буде. Якраз буде, знаєте, як кажуть, розвитку. Якраз оце буде період розвитку. Я думаю, що за 5 років ми будемо заможні, ми будемо самодостатні. І наші люди побачать переваги оцього, що децентралізації, реформи децентралізації і все-таки передачі на місця коштів, якщо буде достойна команда і буде працювати на успіх цієї громади, то зрозуміло, що вона буде багата, заможна і успішна. Чудово. Тоді на кінець побажайте щось глядачам, жителям. Знаєте, да, шановна, я звернусь уже так, шановна наша майбутня об'єднана територіальна громада, шановні люди, я вас прошу тільки одне, повірити всім нам, хто йде на ці вибори, що ми йдемо з одною ціллю зробити наше життя більш, мабуть, ну не хочу сказати, там щастя від нас, від кожного залежить, а більш успішними, щоб ми всі були. І знаєте, приходьте на вибори. Як би там не відбулось, як би не було, я вас просто закликаю, прийдіть. Від вас залежить майбутнє об'єднана територіальна громада. І кожен з нас сьогодні відповідальний за те, що буде завтра. Тому, ну, побажання одне, оставайтесь здоровими. Звертайте увагу на те, що сьогодні у нас COVID-19, він нікуди не дівся. Він є. Засоби захисту, ідете на виборчі дільниці, візьміть з собою ручки обов'язково. Обов'язково, щоб у вас була своя ручка в кожного. І бережіть себе. Саме головне. Для нас саме головне – це ваше здоров'я. Будете ви здорові, буде і громада щаслива і здорова. Тому, ну, так. Дякую вам, Петро Петрович. Да, гарного вам дня, дякую, що погодились. І приєднуюсь до слів, сказаних Петро Петровичем стосовно
того, щоб ви йшли на вибори. Тому що все залежить від вас. І приходьте на вибори, голосуйте, робіть виважений вибір, переглядайте і черпайте інформацію з інтернету, на наших ресурсах, будь-яких. Приходьте на зустрічі, не ігноруйте, оскільки від цього залежить ваше майбутнє. З вами був Андрій Зубович, 360. Підписуйтесь, ставте лайки. І здоров'я, і успіху. На все добре. Дякуємо, до побачення. Да, дякую.